порядок звільнення з роботи внутрішньопереміщених осіб та особливості реєстрації даної категорії в центрі зайнятості. Особливості звільнення внутрішньопереміщених осіб визначено розділом 9 прикінцевих та перехідних положень Закону України про зайнятість населення. Внутрішньопереміщені особи мають право припинити трудовий договір в односторонньому порядку, подавши до центру зайнятості заяву про припинення трудового договору, про що центр зайнятості повідомляє роботодавця, територіальний орган ДПС та територіальний орган Пенсійного фонду України. Датою припинення трудового договору є день, що настає за днем подання заяви. Для реєстрації в службі зайнятості внутрішньопереміщені особи, крім загально документів, необхідних для реєстрації, подають довідку на взяття на облік як внутрішньопереміщеної особи.